Колишнього виконувача обов'язків головного архітектора Ужгорода Михайла Івагаша судитимуть за підробку документів. Йдеться про дозвіл на продаж двох земельних ділянок на вулиці Гвардійській під індивідуальне будівництво. Згідно з генеральним планом, територія має зовсім інше призначення. Ще одну ділянку чиновник надав в оренду, теж із порушенням містобудівної документації. Під час розслідування Михайло Івагаш визнав свою вину, чим пом'якшив собі вирок, кажуть в прокуратурі. Наразі справу передано до суду. Висновок надав згоду на те, що дана земельна ділянка підпадає по ту категорію, на якій неможливо будувати даний об'єкт, який був фактично погоджено. Фактично міру покарання затвердженою угодою 200 мінімальних неоподаткованих мінімум доходів громадян і 2 роки позбавлення перебувати на посаді головного архітектора.